вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. Верховна Рада затвердила новий склад Центрвиборчкому. У столиці відкрилась виставка «Хризантем». У квартирі на Ільєнка стався вибух. Про все це у деталях розкажу у випуску. Отже, починаємо. Детективна історія сьогодні сталася на столичній Лук'янівці. Чоловік проник у квартиру своєї колишньої з каністрою бензину. Окропив, підпалив, але не встиг втекти від вогню і сам потрапив у пастку. Усе це сталося на 5-му поверсі на вулиці Ільєнка. Сусід поверхом нижче почув крики зверху, підбіг до дверей, з яких уже валив дим. Чоловік викликав швидку, пожежників та слідчо-оперативну групу. У цей час господарі квартири були відсутні, і вдома була лише кішка. Тож сусідам довелось дзвонити та повідомляти ще й власникам. Бензином палив дві кімнати і на кухні. Кинув спичку, а вискочити не сумів. Розбив вікно, а почав орати. Сусіди визвали пожежників, позвонили мені, я теж міліцію визвав, тому що я знав, що в квартирі нікого, крім кішки. Вот. Ну, его задержали. Я так понимаю, что это был поджог, и как потом сказали полицейские, что это был бывший муж. Его мотивы мне не совсем понятны. Ключи от квартиры, взлома как такового не было в квартире. И ключи от квартиры, я так понимаю, что он украл с квартиры, в которой я сейчас проживаю. Ну вот, в целом квартира очень сильно обгорела. Он когда он принес с собой канистру бензина, машину мы обнаружили недалеко от этого дома. Палія шпиталізували з 12% опіків до міської лікарні. А правоохоронні органи продовжують проводити слідчі дії для з'ясування усіх обставин. Чи вижила кішка, наразі невідомо. А на вулиці Дорогожицькій сьогодні горів супермаркет «Сільпо». Пожежа сталася близько 15-ї години. З одноповерхової будівлі встигли швидко евакуювати відвідувачів та працівників. Спалахнуло на самій покрівлі. Як повідомили у ДСНС, полум'я охопило 100 квадратних метрів. За допомогою 6 пожежних машин та 25 рятувальників вогонь менш ніж за півгодини загасили. Жертв та постраждалих немає, причини пожежі з'ясовують. Олег Климчук повернувся з місця події. У будівлі «Сільпо», що розташована на вулиці Дорогожицькій, 2, сьогодні зайнялася покрівля приміщення. Однак, доки ми приїхали на місце події через п'ятничні затори, пожежу встигли загасити. Наразі ви можете бачити, що частини деформованого даху вже скинули на землю, зверху розпочалися ремонтно-відновлювальні роботи. Наразі «Сільпо» зачинило свої двері для відвідувачів до кінця робочого дня. Від коментарів представники адміністрації «Сільпо» відмовляються. Люди поки що не можуть купити продукти. Коли воно відкриється, наразі під питанням. Ну, от возле нашого дому, в цьому районі, де от Ільянка, бивша Мельника, 89, ну, коротше говоря, от ці от пару кварталів. Тут нет близько магазинів, тільки «Сільпо» нас завжди виручало. Ну, буквально по всем вопросам. Вот сегодня я сейчас болею, вышла хлеба купить, смотрю, ничего такого. А ближайшие, это где-то, да, за пару кварталов ближайшие магазины начинаются. Так что очень неудобно. Тут вот ни аптек, ни ателье, ничего. Все вот надо в сторону Белорусской туда. Так что неудобство. На проспекті Героїв Сталінграду маршрутний автобус збив підлітка на самокаті. Поки що немає подробиць, хто саме винен. Без травм не обійшлося, дитину забрала швидка допомога. Деталі та причини ДТП встановлює патрульна поліція. Орфанні хворі звернулися через ЗМІ до влади. Люди у відчаї закликають не зменшувати фінансування на медпрепарати. У бюджеті на наступний рік запланували переспрямування значної суми коштів на лікування онкохворих. Наталка Білогурова розбиралась у деталях. Кілька років тому Наталія Тітова не могла самостійно пересуватися. Кожен рух викликав нестерпний біль. Хвороба почала проявлятися, коли їй було 5 років. З кожним роком мені ставало все гірше, гірше, гірше. В 12 років я вже не могла виходити самостійно на двір. Тобто ми змушені були купити інвалідне крісло. І я на дворі була тільки за допомогою мами, яка возила мене на інвалідному кріслі. Тільки в 19 років мені поставили діагноз, і тоді ж запропонували от такий метод лікування, як система стимуляції головного мозку.
Наталя стала першою пацієнткою в Україні, якій зробили необхідну при торсійній дистонії операцію. Їй вживили спеціальний нейростимулятор у мозок. Тепер необхідно лише раз на кілька років замінювати генератор, вшити під ключицею. І дівчина веде повноцінне життя. Привезли мене, можна сказати, туди ще от в такому приблизно стані, як я була на відео. А вийшла я вже своїми ногами. Це чудо. І коли я приїхала додому і самостійно змогла нам з мамою зробити чай і якісь елементарні бутерброди, а не мама мене змушена була бігти, кормити, нести мені тарілку, так доносити мені ложку або вилку до рота. Це було просто щось, от це було просто чудо. Завдяки державній підтримці за останні 3 роки вдалося провести 45 таких операцій. Якщо фінансування зменшать, лише 4 людини з цим діагнозом отримають необхідну допомогу. І так щодо кожної рідкісної хвороби. В більшості випадків необхідне лікування недоступне в аптеках. І для родин це дуже великий фінансовий тягар купувати їх, тому що лікування коштує надзвичайно великі гроші. І тільки на державу є сподівання, що вона забезпечить людей цими ліками. Залежно від захворювання, на рік пацієнту необхідно від сотні тисяч до мільйонів гривень на лікування. Наприклад, на отримання хворого на мукополісахаридоз необхідно понад 6 мільйонів гривень на рік. Бюджет наступного року передбачає, що у орфанників заберуть 614 мільйонів гривень. Ці кошти спрямують на лікування онкологічних захворювань. Наш меседж сьогодні – це до Міністерства фінансів, до бюджетного комітету Верховної Ради. Ми, до речі, до нього зверталися одразу листом після того, як побачили цей бюджет урізаний. Про те, щоб нас почули – про те, щоб почули пацієнтів, зрозуміли ситуацію, в якій вони зараз знаходяться, і винайшли кошти додаткові, а не за рахунок перекидання з одної нозології на іншу. Наталя Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Верховна Рада затвердила новий склад Центральної виборчої комісії. Президент подав 17 кандидатур, серед них 12 представників фракції «Слуга народу». 2 висуванці опозиційної платформи «За життя» і по одному кандидату від «Батьківщини», «Європейської солідарності» та «Голосу». 4 з ухвалених кандидатур були у попередньому складі ЦВК. Це Олег Діденко, раніше він обирався за квотою «Удару», цього разу від «Слуги народу». Андрій Євстігнєєв, колись від «Батьківщини», нині теж від «Слуги народу». Віталій Плукар, колись від БПП, тепер «Слуга». Ірина Єфремова обиралась раніше за квотою «Народного фронту», тепер вона теж від провладної фракції. До речі, за підсумками минулого року із спостереженням руху «Чесно» Єфремова потрапила до топ-5 кнопкодавів Верховної Ради. На таких же діях помічала неодноразово Юрія Буглака. Зараз на ваших екранах Юрій Мірошниченко, він потрапив до ЦВК, він колишній регіонал. Колись був представником президента-втікача Януковича у Верховній Раді. Нині він фігурує у журналістських антикорупційних розслідуваннях. І Центр виборчкому у новому складі одразу ж зібрався на перше засідання шляхом таємного голосування. Одноголосно головою ЦВК обрали Олега Діденка. У попередньому складі комісії, нагадаю, він був членом за квотою партії «Удар», нині представник «Слуги народу». Це столичні новини. Дивіться далі у випуску. День відчинених дверей у Бородянському притулку. З нагоди Міжнародного дня захисту тварин людям показали, як живуть чотирилапі. Термосанація лікарень. У столиці триває утеплення медичних закладів. Де саме проводять роботи? Колекція раритетів під відкритим небом. У музеї авіації відкрили фестиваль «Old Car Land». У ринзі 2 Дениса. Український боксер Берінчик в суботу захищатиме чемпіонський пояс у бою проти тезки з Мексики Деніса Патріціо Морено. У притулку для тварин, що у Бородянці, сьогодні влаштували День відкритих дверей. Спеціально з нагоди Дня захисту тварин. Аби охочі могли побачити, в яких умовах живуть чотирилапі, як за ними доглядають і навіть як дресирують кінологи. Ольга Киселевич бачила. Ну не бойся, ніхто ж не обіжає. Все, починає нервничати.
П'ятирічний спаніель Джой потрапив до притулку півроку тому. Його господаря паралізувало після інсульту. Наразі чотири лапи мешкає в окремому вольєрі, адже має норовливий характер. А ще Джой боїться повідка. Навряд ли, щоб його білі. Ну, страх повідка, я не знаю. Ізначально, він коли тільки попав сюди, то в вольєрі пристігнуть, він не давався, він забивався в угол і скалився. Не знаю, що з ним робили. Я тоді просто відкривав вольєр, він виходив на вулицю спокійно його на поводок. Кінологи чотирилапого називають відданим і відважним захисником та однолюбом. Переконані, Джою потрібно терміново знайти люблячу родину. Він сильно переживає, тому що був домашній, а із дому попасти в таку казарму, тобто перенес стрес. Загалом у притулку мешкає 400 гавкунів, і всі вони чекають на господаря. Тут можна зустріти як безпородних песиків, так і породистих. На даний момент 414, якщо я не помиляюся, точна кількість станом на сьогодні. Але взагалі хочу сказати, в чому великий плюс. От за попередній рік, тобто, пристроєно майже 800 собак. Тобто це люди, які виявили бажання, взяли улюбленців до себе, і вони стали їх членами їхньої родини. Це теж, ну, хороший показник. Кожен песик у притулку має власну медичну карту, де вказані особливості характеру, за яких умов потрапив, наявність хвороб та графік щеплень. Аби стати другом для якогось пухнастика, потрібно просто приїхати до бородянського притулку. Хто може встановити тваринку? Це може бути людина, якій виповнилося вже 18 років, яка має паспорт, код. Ця людина, перш за все, повинна проговорити це в своїй родині, щоб члени родини були не проти. І, звісно, щоб ця людина любила тварину. Тому на першому побаченні, якщо можна так сказати, наші кінологи відслідковують це і розказують, що, які нюанси можуть бути. Наразі ж у притулку Бородянка перебуває 28 цуценят. Саме їм першочергово потрібен дім. Ольга Косилович, Олексій Баклайкін, телеканал Київ. Тепліше та затишніше. У третій міській лікарні триває утеплення, і хоч роботи ще не завершили, температура у приміщенні вже нормалізувалась. Коли реконструкцію повністю завершать та які ще медзаклади нині утеплюють, Богдан Бур'яненко розкаже. Ще рік тому приміщенням третьої лікарні гуляв вітер через старі вікна. Дерев'яні рами мали шпарини, тому медикам доводилось нагрівати приміщення додатковими приладами. Минулі зими, для того, щоб почати операційний день, потрібно в 6 годин сестри приходили, включали масу електронагрівальних приладів, щоб довести температуру і не до того стану, щоб не переохолодити хворого. Торік коштом міста замінили усі вікна і двері, стало тепліше. То був перший етап термосанації будівлі. В серпні цього року почали наступний крок – утеплення стін. Площа будівлі лікарні 6600 квадратних метрів. Утеплюємо 150-кою мінеральною ватою. Згодом утеплені стіни пофарбують у сірий колір, додадуть бордових ліній. Роботи на фасаді мають завершити до кінця року. Паралельно триває реконструкція приймального відділення. Завершать монтувати електропроводку і вентиляцію. Завели інженерію, зараз опалення, раз питання номер один, бо вже холодно стає. Розставляємо радіатори і з понеділка будемо запускати опалення. Вода, каналізація, електрика, слаботочка, все в роботі. Приймальне відділення буде інклюзивним, матиме додаткові пожежні виходи і сигналізацію. Все за європейськими нормами. Збудують і спеціальний теплий бокс. Швидкі допомоги заїжджають в теплий бокс звідти, щоб зимою не дуло і не було холодно. Закриваються шлюзи, хворий поступає, там будуть на фотоелементах двері. Хворий поступає в приймальне відділення і тут відкриваються другі двері, виїжджає швидка. Приймальне відділення також мають відкрити до кінця року. Загалом у столиці триває термосанація більше 10 медзакладів. Термосанація проходить 14 медичних закладів. Основна частина, звичайно, зроблена, так як ми говорили, ізначально на материнство і дитинство. У нас перший, другий, третій, шостий пологовий будинок. Академія здоров'я, як пологовий будинок, на сьогоднішній день проходить термосанацію. За останні два роки на термосанацію медзакладів виділили понад 406 мільйонів гривень. Богдан Бурненко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
Море хризантем забуяло на співочому полі. Ландшафтні дизайнери за кілька тижнів перетворили пагорби на астрологічний майданчик. Сузір'я золотої і летючої риби, гончих псів, дракона і райського птаха – усе із квітів. Що іще цікаво можна побачити на виставці, Оксана Цибуля розповість. Справжня астрологічна виставка відкрилась у Києві. На співочому полі розцвіло незвичайне квіткове сузір'я з 20 тисяч хризантем, які дизайнери Київзеленбуду перетворили на сузір'я. Це сузір'я-живописець, воно ніби закликає «візьми олівці і розфарбуй своє життя яскравими фарбами». Дуже сподобалось. Я тут перший раз на співочому полі сюди випадково потрапив. Мені просто від цього всього обертом іде голова від цих різноманіття таких барв осінніх хризантем. На співочому полі створили 10 квіткових композицій з різними формами, кольорами та об'ємами. Така краса обійшлася майже у 2 мільйони гривень. Щороку наші дизайнери з районних комунальних підприємств по утриманих насаджень змагаються на те, чия композиція буде найкраща. Цього року ми затвердили тематику зоряне квітуче сузір'я таке. Тому що чому? Тому що хризантеми, ви знаєте, дуже яскраві квіти, які і дають і настрій, і в той же час створюють таку атмосферу справжньої осені. Ми створювали 9-й знак зодіаку «Стрілець». Раніше він зображувався в виді кентавру, а потім арійці почали його зображувати у виді лучника на білому коні. Ці маленькі кружочки, вони символізують зірки, а білою мармуровою крихтою викладений чумацький шлях. Крім сузір'їв, на відвідувачів чекає безліч фотозон. Ось тут можна перетворитися на справжню принцесу. Робота працівників наших, які займаються зеленим насадженням в місті, вона достатньо складна, вона, можна сказати, рутинна. А от такі заходи, вони говорять про те, що в тих людей золоті руки, добрі серця і дуже така чудова, позитивна фантазія. Аби потрапити на виставку хризантем, дорослому доведеться викласти 75 гривень, дітям – 25. Безкоштовно сюди можуть потрапити багатодітні родини, учасники АТО та ліквідатори на ЧАЕС. Хризантемами можна помилуватися до 27 жовтня. Оксана Цибуля, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Сотні ретроавтівок з'їхалися до музею авіації на фестиваль Old Car Land. Загалом понад сотню унікальних витворів автопрому. Деяким експонатам більше сотні років. Наприклад, Ford Model T, також відомий як жерстяна Лізі. Це перший автомобіль, який поставили на конвейер ще у 1908 році. І зробив це Генрі Форд. Експонат був випущений у 1923 і є єдиним на території України. Фестиваль, який триватиме у суботу та неділю, готує багато сюрпризів, зокрема раллі, дрифтове шоу з ретротехнікою. А ще будуть фудкорти, ігрові зони, сотні яскравих селфі-локацій. Більше розкажемо в нашому випуску о 21-й годині. Всесвітній день усмішки відзначають сьогодні. Вперше його святкували у 1999 році. З тими, для кого усмішка – професія, спілкувалася Катерина Банько. Викликати усмішку для нього – заіграшки, адже це його професія. Олег Літвинський працює клоуном в цирку. Вже 30 років він робить людей щасливими. Артист впевнений, змусити усміхатися інколи важче, ніж викликати сум. Сльози можна зробити ось так. С улыбкой так не получится. Здесь нужно затратить больше энергии, здесь нужно сделать что-то такое, чтобы человек тебе поверил. И лишь после этого, когда доверяет тебе, он может улыбнуться, как бы отвечая тебе тем же. Клоун зізнається, найщиріші усмішки у дітей. Їх розсмішити найпростіше. Проте впевнений, розвеселити можна навіть найбільш депресивних людей. Ти на розстоянні, робиш щось. Якщо ти, я бачу, що людина звертає на це увагу, значить я розумію, що з ним можна далі працювати. Я роблю шаг. На другий шаг я приближаюсь до нього, при цьому вже починаю шутити і щось з ним взаємодіювати. Якщо я бачу, що це теж працює, тоді я підходжу з ним, і ми вже піднімаємо йому настроєння максимально, наскільки це людину треба. Для того, щоб підняти настрій, артист використовує різноманітні трюки. Деякі з них демонструє і нашій знімальній групі. Для артиста День усмішки – це ще один привід, бодай на хвилинку забути про буденні клопоти і відчути себе щасливим. У людей
с нашим темпом, ритмом, с нашей суетой очень важно сделать один простой шаг. И я вот уже говорил об этом. Утром встать, посмотреть в зеркало и улыбнуться. Если отражение вам ответило, значит, все нормально. Дальше вы с этим же этим настроением идете по всему дню. Наша усмішка може виражати безліч різних видів емоцій. Однак дослідження показали, з 19 видів усмішок лише 6 свідчать про гарний настрій того, хто усміхається. Фізіогномісти кажуть, щира усмішка починається не з кутиків губ. Сміятися мають очі. Чоловік рівне лице, у нього починають очі улыбатися, починає працювати от тут щічна мишця. Вона починає значально підтягувати очі, і тільки потім за ній йде улыбка. Тобто, і вона уходить спочатку сюди в щічки, потім сюди уходить. Тобто, перший признак – це очі починають улыбатися. І іскрення улыбка, вона дуже швидко виникає на лице. Одна з найпоширеніших, так звана соціальна усмішка – це ознака вихованості та поваги до співрозмовника. Вот эта улыбка, она идет, вот здесь работают мышцы, они тянут саму улыбку. Но при этом глаза остаются более спокойные у человека. И мы видим такой вот вариант. Здравствуйте. Часто за мікроусмішкою приховують брехню та цілий мікс емоцій, кажуть фізіогномісти. Від презирства та щирення до усмішки на всі 32. Проте психологи радять усміхатися щиро. Катерина Бенько, Володимир Барков, телеканал Київ. І про погоду на завершення. Починайте усміхатись, дощу не буде. Зараз у столиці 10 тепла, а протягом вечора та ночі температура знизиться до 7 градусів, опадів не прогнозують, вологість понад 60%, вітру майже нема, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Такі новини. Усі анонсовані у випуску «Спортивні події» обов'язково розкаже Роман Цегай. Після невеличкої паузи дочекайтесь, а наступний випуск СТН о 21-й. Ще 100 років тому район Київська Швейцарія можна було побачити на листівках поруч із найкращими пам'ятками міста. Історичний маршрут трамвая, що пролягав із Лук'янівки на Курінівку, захоплював зеленими пагорбами та мальовничим ландшафтом. З роками район занепав, оскільки трамвайна колія була розібрана, інфраструктура не розвивалася, дома технічно застаріли. Компанія «Інтергалбуд» вирішила дати друге дихання району і розпочала будівництво нової Київської Швейцарії. Ми, як компанія, яка управляє проєктом, подивилися на ситуацію, зв'язану з жильцями близлежащих домів по вулиці Макаровська, 1, Рамаданова, 19А. К сожалению, люди живуть там в достатньо складних умовах. Компанія «Інтергалбуд» взяла на себе ответственность, в какой-то степени социальную, как частный инвестор, и предложила жильцам вышеупомянутых домов обмен квартир. Мешканців будинків не одразу вдалося переконати, що це не лише обіцянки, а реальна можливість отримати нову квартиру з відмінними умовами. Наталя Мозалова стала першою, хто довірився забудовнику і вирішила змінити своє життя на краще. Ми пропонували людям обміняти свої квартири на наші квартири, квартири з ремонтом, готові, цікаві, комфортні, удобні. І от як перша ласточка, да, от наших не слов, а действий. На сьогоднішній день у нас состоялся обмін квартири сім'ї Мазалових по вулиці Макаровська, 1, на квартиру в нашому вже реалізованому домі в комплексі «Нівки парк». Ми сьогодні передали ключі, люди вже перевозять речі. 2 роки тому у чоловіка Наталії стався інсульт, після якого він може пересуватися лише в інвалідному візку. В старому будинку, у якому немає ні ліфту, ні пандусу, Наталі стало важко доглядати чоловіка. Сьогодні у жінки знову з'явилися сили і бажання посміхатися. Переїзд – це завжди радісно, весело. В ближайшее время будемо жити краще. Интереснее. У нас здесь есть лифт, пандус. Мы с мужем легко сможем выходить на улицу, дышать свежим воздухом и радоваться жизни. Наталія впевнена, тепер її сусіди точно повірять, що компанія «Інтергалбуд» завжди відповідає за свої зобов'язання. А ви знаєте, до сих пор ніхто не вірить. Я розкажу, всі обалдіють.
За 16 років на будівельному ринку України у «Інтергалбуд» не було жодної недобудови. Компанія мріє, щоб на місці сірих, технічно занедбаних будинків з'являлися нові сучасні комплекси, які б чудово вписувалися в ландшафт району. Велика кількість вже реалізованих об'єктів дає впевненість, що у мешканців завжди буде вибір квартир та гарантована порядність забудовника. Добрий вечір на телеканалі «Київ», новини спорту. Безгольовою нічиєю закінчився матч Ліги Європи за участю київського «Динамо». У Швейцарії кияни розійшлися миром з тамтешнім «Луганом». Господарі, які до матчу вважалися менш кваліфікованою командою, читали динамівську гру. Олексій Михайличенко намагався додати креативу у дії своїх підопічних, але усі три заміни кардинально не вплинули на перебіг подій. Ближче до завершення поєдинку суперники обмінялися гострими моментами. На удар Шепелєва встиг зреагувати воротар, а Маріч поцілив у каркас воріт. Отже, 0-0. Наступний матч у Лізі Європи «Динамо» зіграє на Олімпійському 24 жовтня з Копенгагеном. Сьогодні дуже багато браку було, на мій взгляд, тому я не можу зараз це оцінити. Але мені бросилося це в очі. Здесь оценивать по-другому я ничего не могу, но все равно мы верим в то, что эти футболисты, которые находятся у нас, могут играть лучше, лучше и лучше. Найближчої неділі єдиний представник столиці в елітному дивізіоні українського баскетболу «Київбаскет» стартує у чемпіонаті України. Підопічні Айнарса Багацькіса приймуть дебютанта суперліги харківських «Соколів». Перед цим поєдинком лави киян поповнив гравець збірної України Богдан Близнюк. Захисник без проблем втягнувся у тренувальний процес. Після матчу Ліги чемпіонів в Іспанії кияни мали п'ятиденну паузу. За цей час команда встигла відновитися і готується у звичному режимі до недільного поєдинку. Відпрацьовують комбінації, кіткові вправи. Айнар Багацькіс безпосередньо керує діями підопічних. Кияни апріорі готові краще, адже форсували форму до матчів Ліги чемпіонів. Як це позначиться на суперництві з харків'янами у неділю, покаже гра. Кожному супернику треба відноситися серйозно. Як я говорю ігрокам, я вважаю, що найголовніше – треба уважати свій труд, своїх болельщиків, свій труд своїх тиммейтів. А не думати, що ти вже виграв перед грою. Дуже часто це обрачується наоборот, напроти тебе. Я дуже радий тут бути, в Україні грати за «Київбаскет». Я думаю, це нашій команді буде дуже добрий сезон. І наша команда дуже сильна. Як будемо нормально, правильно грати, наші дуже добрі перспективи будуть. Дзюдоїсти з 22 регіонів держави з'їхалися до столиці на чемпіонат України з дзюдо. Загалом у цьому році 14 комплектів розіграли більше 300 учасників. Всі вони за олімпійською системою на вибування позмагалися в 7 вагових категоріях. Школи дзюдо Запорізької, Дніпровської та Київської областей традиційно в трійці лідерів за кількістю вихованих чемпіонів. Але першість України – це лише перевірка найближчого резерву. До травня місяця серед дзюдоїстів триватимуть ліцензійні кваліфікації. Тож лідери збірної України, як, наприклад, Георгій Зантарая, лише спостерігали за тими, хто дихає їм у спини. Післязавтра ми влітаємо на збори в Італію на неділю. Після цього ми повернемося в Київ. Потім тут неділю і їдемо на гран-при. У нас гран-при в Арабських Еміратах. Ліцензійні, тобто очки. Найголовніше – набирати побільше очков, щоб попасти на Олімпійські ігри. Наші лідери звільнені від участі, тому що вони зараз практично кожного місяця приймають участь у турнірах гран-при, гран-слем, які являються також етапами олімпійського відбору. Ну, більше бачимо тут найближчі резерви, вже, скажімо так, з прицілом ті спортсмени, які вже будуть складати кістяк команди в наступному олімпійському циклі. У суботу у Броварах відбудеться вечір боксу компанії братів Кличків К2 Promotions. В його програмі 8 поєдинків, як рейтингових, так і титульних. Сьогодні в одному з торгівельних центрів столиці боксери пройшли процедуру зважування. Найбільша увага присутніх була прикута до учасників трьох головних боїв вечора. В них Дмитро Митрофанов змагатиметься з сербом Новаком Радуловичем, Олег Малиновський з італійцем Вітторіо Парінелло.
А Денис Бірінчик захищатиме свій титул чемпіона WBO International поєдинку проти мексиканця Деніса Патріціо Морено. Бірінчик під час битви поглядів трошки поглузував із різниці в зрості між ним і мексиканцем. Утім, насправді налаштований дуже серйозно. Это его козыря, я думаю, его антропометрия, которая превышает мою, и у него разлом мах рук больше. Мне, конечно, будет неудобно, я буду сближаться на удобную для себя дистанцию. Ну, посмотрим, завтра 5 число, сейчас попьем водички. Все будет отлично. Не таких еще длинных выносили с ринга. Я думаю, соперник всегда, в принципе, может преподнести какие-то сюрпризы, но... В принципе, знаем то, как он ведет бой, знаем, как он боксирует. Да, есть достаточно большой опыт в любительском боксе. Вот, посмотрели, изучили, знаем, что нужно делать в ринге и будем стараться, конечно же, это сделать. Ось такі події подарував нам день. Боливайте за українців і будьте здорові!